Здравствуйте, вы смотрите в прямом эфире Черноморскую телерадиокомпанию. С вами Владислав Майструк, а моим собеседником сейчас будет Сергей Таран, политический эксперт. Здравствуйте. Вот вчера в Париже в рамках климатического саммита состоялась встреча президентов Украины и Турции. Вот эту фотографию, которую мы видим, это фотография с Инстаграма Петра Алексеевича Порошенко. Вот он ее разместил и подписал вот так. Принял приглашение Реджепа Эрдогана посетить Турцию. И действительно, визит президента Украины должен состояться в Турции в первой половине 2016 года. Но как бы уже президент, он уже не первый год, а еще в Турцию не летал. Несмотря на как бы стратегически важность наших взаимоотношений. Это что, начало новой дружбы, как вы считаете? Це продовження тої дружби, яка була, тому що історично, з самого початку української незалежності, Туреччина була нашим важливим партнером. Тому що в регіоні так складається, що в кожної країни є свої такі альянси, які можуть змінюватися, але які, в принципі, не залишаються постійними. Так от у цьому регіоні завжди Росія традиційно дружила з Грецією, частково з Болгарією, а Україна, відповідно, мала розвивати вісь Київ-Стамбул. І зараз, коли, ну, зрозуміло загострення російсько-українське, надзвичайно важливо посилити цю вісь Київ-Стамбул для того, щоб посилити безпеку у регіоні. Київ-Анкара. Хоча... Перепрошую, Анкара. Да. І треба розуміти також те, що зараз у Туреччини дуже складний час у російських відносинах з Росією. І також треба шукати партнерів в регіони. Але крім геополітики, є ще дуже багато дуже важливих економічних питань. Тому що і український ринок є цікавий для турків, і відповідно нам цікавий турецький ринок. Тут має розвиватися економіка, і для України, яка шукає нові ринки збуту, така зустріч буде важлива і, зокрема, для економіки. Ну, смотрите, от сьогоднішній, от сьогодні буквально, 1 декабря, правительство Росії приділило список тих продуктів, які не можна буде возити з Турції в Російську Федерацію. Тобто це курятина, індейка, гвоздики, томати, лук, цвітна капуста і брокколі, огурці, корнішоти. Не знаю, что такое корнишоты, но, наверное, что-то вкусное. Апельсины, мандарины, виноград, яблоки, груши, абрикосы, персики, сливы, там соль, да даже соль, оказывается. То есть много чего. Вот вы сами, да, вспомнили про экономику, да, говоря про взаимоотношения. А чем вот Украина и Турция могут быть полезны друг другу? Ведь мы не накупим на миллиард, там, 200 миллионов, приблизительно вот так оценивается экспорт Турции в Россию. Столько мы не купим. Да, мы сможем купить меньше. Разве что. Интересны ли мы Турции, такие, какие мы есть? Ну, бедные. Цікаві наші технології. Туреччина зараз активно модернізує, ну, зокрема, свою армію. І вона дуже довго розглядає можливості, щоб ті технології, які виробляються, були турецького походження. Але так просто технологію дуже важко взяти. Україна на ринку озброєння, на, ну, принаймні, входить в десятку. Тому тут могло б бути дуже цікаве співробітництво. Свого часу турки виявляли величезну зацікавленість до наших авіабудівних заводів. І, здається, українські завод Антонова уклав швидше контракт з арабами і частково цікавиться китайцями, але у зв'язку з новою геополітичною ситуацією можливе ще тут співробітництво. Туреччина дуже має цікавий досвід, яким чином цю технологію запозичувати. Один з таких прикладів яскравої запозичення технології є розробка власного гелікоптера військового, який вони взяли у Італії. І Туреччина активно шукає можливості для запозичень технологій в інших країнах. І тут Україна може бути дуже цікаво. А як це цікаво для України, я думаю, говорити не потрібно. Ну, да. Звичайно, Україна зацікавлена також в Туреччині, насамперед в фінансах. І, можливо, навіть теж в аграрному секторі, зокрема, в тих речах, які в Туреччині не виробляються. Але, в першу чергу, я думаю, таке співробітництво було би цікаве саме на ринку технологій. Тобто, іменно високі технології. Тобто, ми не можемо замінити Росію, ну, якби, симметрично. Да? Тобто, ми можемо предложити свої... Ну, опять-таки, як ви смотрите? Тобто, це продажа патентів або кооперація? Спільне виробництво, звичайно. Звичайно, спільне виробництво. Кооперація. Проте ж патентів не дуже цікаво і нікому. Але спільне виробництво, ну, може бути зацікавлено. Но, к сожалению, вот даже если посмотреть наш IT-сектор, да, вот величайшие умы обращаются сюда, многие топовые компании, даже есть инвестиции. Вот Сорос недавно, да, вложил немалые деньги в IT Украины. Однако здесь
потом все то, что здесь производится, потом регистрируется там, где это защищено законом. У нас, к сожалению, ну, ноу-хау не особо защищено. Ну, то есть інтелектуальна собственність, я про це говорю. Безперечно, це має бути один з кроків, який зараз має уряд робити, це захищати право власності. Я хочу обратить ваше внимание, даже зрители, да, вот на фотографии, которые прислали из Турции. Да, это момент передачи тела военного Российской Федерации Олега Пешкова, то есть это летчика-пилота Су-24. Вот мы видим, как передавалось тело. Да, вот мы видим с почестями. Да, то есть не похоже, да, что это как бы поведение страны союзника террористов. Да, который отдает тело клятого врага, скажем так. Вот о чем говорят эти кадры? Да, почему столько почестей? Це цивілізоване ставлення до будь-якого загиблого військового. Ми знаємо, що в історії Європи, не тільки Європи, цивілізовані країни з почестями, ну, принаймні з повагою, як мінімум, ставляться в тому числі до тих воїнів, які воювали на протилежному боці. А в цій ситуації це ж не означає, що воїн воював на протилежному боці. Просто було порушення кордону, відповідно, Туреччина застосувала силу. Але це не знімає поваги до загиблих. Це абсолютно цивілізоване ставлення. І, звичайно, після цього слухати Путіна, який розказує про те, що Туреччина є пособник ІДІЛ, і от ту всю маячню, яку він говорить, звичайно, буде дуже важко. Ну от, діло в тому, що от ці кадри були зроблені до вчерашнего дня. Вчера Путин, в принципе, ничего нового не сказал. Он повторил то же самое, что он говорит с самого начала этого конфликта между Россией и Турцией, что турки – пособники террористов, они закупают массово нефтепродукты у исламского государства, ну ладно, у террористов, будем их так называть, какое оно там государство, и так далее. Но Раджеп Эрдоган тоже в Париже, выступая в Париже, сказал, что он уйдет в отставку, если это будет доказано. Але то, что Турция... Але він же при цьому зауважив, что якщо буде Путин должен будет сделать одинаково. Но сегодня господин Песков, это пресс-секретарь Путина, сказал, что Россия никому ничего доказывать не будет. Поэтому, конечно, это все вот такие, знаете, такие вот меряются мышцами. Просто к чему это может привести? Вот опять-таки сегодня была встреча Раджепа Эрдогана с Бараком Обамой. Обама, конечно, подтвердил свои первые слова, что у Турции есть полное право защищать свои границы. Однако призвал обе стороны к деэскалации напряженности, потому что уже вчера сжигались книги турецкие, да. Ну, в основном Турция делает что-то такое, Россия делает что-то такое непонятное, то есть санкционные списки продуктов, потом там закрываются разного рода проекты культурные между турками и россиянами и так далее. Ну вот, почему я показал предыдущие кадры, да, вот как передавали тело. В принципе, Турция протянула, да, руку дружбы. Ну, сбили самолет, предупреждали. Вы делали вид, что ничего не слышите. Ну, а Путин, судя по всему, не намерен принимать эту руку мира, не знаю, как это назвать, от президента Турции. К чему это приведет, как вы считаете? Знаєте, ні до чого. Путін буде далі робити історичні заяви. Знаєте, є, я така в народі приказка, що собака, яка гавкає, не кусається. Оце, я думаю, буде до Путіна. Тобто він далі буде огризатися, доводити те, що Росія є надзвичайно потужна сила, яка не буде ні з ким миритися, але це ні до чого не призведе. У Росії нема можливостей навіть вступати в військовий конфлікт з Туреччиною. У неї нема можливостей оголошувати санкції до Туреччини, які б справді зашкодили турецькій економіці. У неї нема можливостей навіть близько конкурувати з країнами НАТО, а Туреччина – це є член НАТО. Тому це все буде лише обмежуватись голосними заявами з боку Путіна, який це робитиме переважно для української до речі, теж, для російської аудиторії. В тому числі, для російської аудиторії. Але для Туреччини, ну, Росія є проблемою, але в Туреччині також розуміють, що, ну, Путін не має можливості змагатися з країнами НАТО. Ні, ну, ви говорите воєнним, да, тобто воєнним способом. Да, даже есть калькуляция, сколько на там, 24 дня или 8 дней. Ну,
Ну, тобто, ну, дивіться, давайте розберемося, які інструменти є в Росії щодо Туреччини. Економічні є? Ну, нема. Ну, що вони? Ну, от посчитали, скільки обійдуться турецької економіки російські санкції. Ну, от взагалі... 0,5% ВВП. Да. Ну, взагалі, ви розумієте, ну... співмірність дій. Туреччина збиває військовий літак Росії, як стверджує Росія, не на турецькій території. Тобто, теоретично, з погляду Росії, це був мати акт війни. Ну, на Росію напали. А Росія у відповідь забороняє... Воз помідор і курятини. От це є співмірно? Це є вся демонстрація того, що справді Росія може. Ні, ну, а що тоді, якщо б вони, не знаю, би, там, ударили б атомною бомбою по Стамбулу, як вони кричать. Це було б, що, тоді пацан, ну, он. З країною НАТО ніколи Росія не буде змагатися. Тому обмежиться лише заявами. Потім, я думаю, з часом Росія знайде якусь чергового ворога, на якого буде переключена увага. І на цьому все завершиться. Не буде ніякої ескалації конфлікту. Взагалі, от коли розказують про те, що атомна зброя, Третя світова війна, мені завжди стає не те, що смішно, а незрозуміло. От світова війна, це ж коли, ми знаємо з історії, коли між окремими союзниками укладаються союзи, альянси, і ці альянси воюють одне проти одного. Це є, власне, світова війна. А у Росії ж нема союзників. З ким вона буде укладати альянс? Немає з ким. Тому ніякої світової війни чи великого конфлікту між Росією і країнами НАТО не буде. Росія на це ніколи не зважиться, тому що нема тих потужностей. Тому Третя світова війна закінчиться, коли якийсь диспетчер Ахмед на Босфорському проливі просто не дасть допуск крейсеру «Москва» на тій підставі, що він не пройшов тихогляд. Немає в Росії зараз можливості ні з ким ні домовлятися, ні мати союзників. Тому будуть лише голосні заяви. Єдине, що для нас це погано, це треба розуміти, що Путін буде перемикати увагу з цього невдалого конфлікту з Туреччиною на когось, з ким він може тягатися, і от тут Україна може стати жертвою. Ну, ви оптиміст, тому що я читав мнення інших людей, і слухав мнення інших людей, вони абсолютно дивляться на це інакше, ніж ви. От вони кажуть, що Путін, в принципі, він вже ж з картинку, определенную картинку міра він подає своїм телезрителям в Росії. Здесь його ударили першим. Не он первым ударил. Ему надо как-то отреагировать. Но он же не відреагував. Да, но эти, не, ну, надо же еще какой-то повод. Тут санкции, это такое. Просто вот при наличии С-400, которые он туда перебросил в Сирию, то есть которые покрывают, ну, в принципе, сейчас Россия полностью контролирует воздушное пространство Сирии, по большому счету. И опять-таки, кто-то туда не полетит или не ответит на предупреждение там, диспетчеров, землі, і можуть збити турецький самоліт, а далі вже буду дивитися реакцію. Жоден літак дальше. Країни НАТО не постраждає від російських ракет. Це 1 декабря сказав Сергій Таран. Запомніть. Посмотрим, як воно буде. Окей. Ну, от кризис кризисом. Є ще один кризис, о котором тепер стали менше говорити, іменно в связи з терактами в Парижі і так далі. Це кризис беженців. Вот Европейский Союз на фоне, да, вот этого кризиса с беженцами начал делать, ну, не то, что непристойное предложение Турции, а наоборот, даже очень хорошее предложение Турции. То есть они говорят, безвизовый режим, там около 3 миллиардов евро мы вам дадим, но только, пожалуйста, держите у себя этих беженцев. Вот давайте посмотрим видео, как вот это все подается в Германии нашими коллегами Deutsche Welle, потом обсудим. 3 мільярди євро отримує Анкара за допомогу та облаштування більш ніж 2 мільйонів біженців. Це одна з ключових домовленостей між ЄС і Туреччиною. Брюссель очікує, що завдяки цим коштам біженцям допоможуть знайти гідну роботу і місце в суспільстві. А отже, у мігрантів Сирії відпаде бажання шукати щастя у Європі. Ці 3 мільярди євро не надаються без обмежень. Вони мають бути використані на цільові програми, визначені разом з турецькою владою.
Та гроші – це ще не все. Щоб надати угоді привабливішого вигляду, туркам пообіцяли те, про що вони мріють вже не перший рік – безвізовий режим та відновлення переговорів щодо вступу до ЄС. Проте, на думку експертів, це лише перспективи. Жодних гарантій Брюссель не надає. Особливо це стосується розширення ЄС. Якщо Євросоюз дійсно має плани повноцінного членства Туреччини в ЄС, тоді чому він намагається зараз знайти рішення таким чином, що всі біженці мають залишатись у Туреччині? Незважаючи на це, угоди вигідно обом сторонам, вважають експерти. Анкара намагається отримати підтримку ЄС на фоні критики щодо обмежень свободи слова і переслідувань опозиції в Туреччині, а ЄС – вирішити питання з біженцями поза межами Союзу. Утім, радикальних змін у кризі з нелегальними мігрантами очікувати не слід. Я думаю, це дуже відчайдушний, дуже помилковий крок з боку Євросоюзу. Згадайте просто, як 2011 року ЄС мав дуже схожу домовленість з Каддафі, з Лівією, маючи надію запобігти напливу біженців до Європи. Це не спрацювало тоді, це не спрацює і зараз. На думку експертів, число біженців через Туреччину до ЄС найближчим часом тільки збільшиться за рахунок не лише сирійців, а й курдів. Ну, да, конечно, с курдами там особые проблемы, особые взаимоотношения у турков. Но тут вопрос в чем? Вот что может такого предложить Украина Европейскому Союзу, чтобы Брюссель с подобными предложениями уже обращался к Киеву? Ну, є вже конкретні завдання для українського уряду, які має стати основою для скасування віз з Європейським Союзом. Більше того, кілька тижнів тому ми бачили дуже гарячі дискусії в парламенті з цього приводу. Оце і є те домашнє завдання, яке ми маємо. І треба сказати, що українське домашнє завдання набагато менш складне, ніж ті, що мають турки. Тому що турки, хоча вони добуваються безвізового режиму набагато довше, ніж ми, і їм обіцяно було свого часу і членство в ЄС, але їм складніше. Їм складніше з багатьох причин. Основна причина – це дуже незручне геополітичне становище Туреччини. І про це в Європі соромляться казати, але оця культурна різниця колосальна між Туреччиною і Європою. Соромляться, не особо соромляться. Я б не знав, щоб вони стіснялися. Ну, вони не можуть казати про культурну різницю. Вони можуть казати про можливість припливу біженців або терористів з всього Близького Сходу. Да. Україна, ну, на щастя, вона в іншій ситуації. Її не сприймають як щось культурно окремо, а головне, що її не сприймають як країну, звідки може бути скільки мігрантів, скільки потенційно від Близького Сходу. Смотрите, вот на самом деле мігранти в Турції, турецьких мігрантів в Європі вже дуже много. Самая многочисленная діаспора в Германии – это турки, например. Да? Раз. Второй момент. Турция абсолютно не демократическое государство. Ну, то есть там демократия имеет чисто формальные какие-то проявления. То есть, да, есть парламент, но это авторитарное государство, особенно благодаря Эрдогану, оно превращается в такое очень авторитарное государство, чем-то даже похоже на Россию. Не полностью, слава богу, но чем-то все же похоже. И здесь получается, что Евросоюзу не важно, демократия у вас не демократия, а важно другое, что если вы нам нужны, вот турки, да, вот примите беженцев, мы вам откроем двери, да, безвизовый режим. Если вы можете, не знаю, там, сыграть геополитическую роль в том регионе, где у вас даже исторические какие-то там функции были, то мы вам дадим 3 миллиарда, главное, чтобы вы выполняли свою функцию и дали. Понимаете, такая меркантильность европейцев прослеживается во всех этих отношениях. Это меркантильность будь-яких країн, будь-яких відносинах. Європейських, американських, азіатських, будь-яких. Тому що в міжнародних відносинах прагматизм завжди домінує над ідеалізмом. Це все вірно. Ну тоді, що може предложити Україна? Ну, Україна стане демократичним державством. Ну, хорошо, для нас, по крайней мере, там, поборем корупцію. Не особо вірю, но уменьшим, да, как бы, не знаю, корупційну составляющую нашого бытия. А європейці будуть все время говорити, ну, там, а Мінськ, там, а Донбас, а Крим, а Шато, а Сьо. От ми просто нічого не можемо предложити, я так розумію? Щоб... Та не зовсім так. Річ в тім, що свого часу всі країни Східної Європи добивалися членства в ЄС. Але йшли туди з різною швидкістю. У Чехії вийшло найшвидше.
У поляків складно, були дуже складні реформи, вони так само відмовляли. Але в результаті вийшло непогано, і більше того, Польща зараз відіграє дуже значну роль у Європейському Союзу. У румун і болгарів ще довше затягнулося це все. І як ми знаємо, Румунія тільки недавно почала такі економічні реформи, які дали впевненість в тому, що її можна приймати в ЄС, і вони це зробили пізніше. Є ще країни на Балканах, які теж поступово входять в Європейський Союз. Ми найбільше відстали, тому що серед української політичної еліти взагалі не було єдності щодо того, який у нас є вибір. Тому що всі країни Східної Європи, вони принаймні від самого початку розвалу Варшавського договору сказали, ми ставимо собі мету членства в Європейському Союзі, в НАТО, нам ніхто більше не потрібен. А в Україні лише 2 роки тому був зроблений вибір і настав серед політичної еліти нарешті консенсус щодо цього питання. Тому ми, звичайно, відстали. Але це не означає, що нас туди не приймуть. Просто нам треба робити довше. І тут ми маємо дуже чітку підтримку України в інших питаннях. Ми маємо, по суті, кредитування української економіки. Це невеликий секрет. Ми маємо, дуже важливо, консолідацію європейської спільноти і західної спільноти щодо санкцій щодо Росії. І дуже важливо розуміти те, що ці санкції не вигідні Європейському Союзу і Заходу, тому що він так само від них втрачає. Тому меркантильність тут не така одномірна, як це нам здається. Якщо вони вже йдуть на певні жертви і на певні ризики в стосунках з Росією, то йдуть вони за нас, то це є достатньо значимий факт. Просто в Україні не треба ідеалізувати жодного фактора. От не треба думати, якщо ми станемо демократичними, нас всі будуть любити, нас усюди будуть брати. Так само не треба говорити про те, що от у нас абсолютно безнадія і нас ніколи нікуди не візьмуть. Треба визначати ті проблеми, які зараз найактуальніші. Боротьба з корупцією, ви вже правильно зазначили, мені здається, це одна з найбільших проблем наших стосунків з Заходом. І визначати ці проблеми, вирішувати їх, і тоді ми повторимо, якщо будемо мати бажання, той шлях, який пройшли Польща, Чехія і інші країни Східної Європи. Окей. Ну, смотрите, я хочу вам показать такой шарж, на который я... Вот он, да? Вот это коалиция против ИГИЛа. Я не знаю точно, кто это сделал, но коллеги, видать, англичане или американцы, да? Вот мы видим, все против всех, а это, по идее, коалиция, которая должна бороться против ИГИЛа, да? Вот мы видим Путин там посередине, который тоже целится на всех. Вот вопреки, да, вот этого... понимание, которое есть у многих журналистов, у многих политиков на Западе. Все равно разговор о том, что с Россией нужно сотрудничать, с Россией можно доверять. Вот непосредственно Путину можно доверять. Это сказал, например, премьер-министр Италии Ренци, когда у него спросили сразу вот после того, когда начались эти разговоры по поводу большой коалиции, можно ли доверять Путину, он сказал, да, можно. Поэтому не надо тоже думать, что там все однозначно в Европе. В Европе, как всегда, как когда-то сказал британский премьер-министр, вечен только интересы, да, а союзники и партнеры – это все такое. Они это доказали веками, доказывают. И ничего в этом страшного нет. Ну вот смотрите, в чем вопрос. Вот возможный альянс Запада с Россией прокомментировал в том числе и Александр Турчинов, секретарь Совета национальной безопасности и обороны. Вот он, в принципе, говорит, что есть попытка договориться с Россией Путиным, как это было после 11 сентября, а тогда они договорились, да? Ну, США мировой жандарм, а вы в Чечне делаете что хотите. К чему это привело, мы все знаем, да? И, в принципе, он предупреждает Запад, я имею в виду Турчина, предупреждаешь Запад, говорят, что у Путина такая геополитический реванш. То есть Путин же сказал, что распад Советского Союза – самая большая трагедия 20 века. Вот он говорит, что Путин готовится к чему-то серьезному, к какому-то там большому реваншу. Вот согласны ли вы с господином Турчиновым? Если да, то почему Запад этого не замечает? Давайте по порядку. Коли ми говоримо, що в Європі все завжди було сторіччями і однаково, то ми просто не можемо бачити далі, ніж 30 років. Тому що сама Європа по собі впродовж сторіч, якщо вже на те пішло, воювала між собою. І Німеччина постійно воювала з Францією, і там постійно створювалися альянси, воювали одне проти одного. За останні 30-40 років Європа показала, що вона готова змінити те, що було сторіччями. І зараз ми маємо не просто утворення, яке не воює між собою, а яке має спільні державні інституції, спільний уряд. Він ще такий слабкий порівняно з національними, але ми бачимо, що це є.
Тому ніколи не можна казати в політиці, що це завжди було віками і воно завжди буде повторюватись. Це буде великою помилкою. Ні, але я маю в виду друге. Я маю в виду, що в Європі, не Європа як це. Європа як це. Так Європи не було ще 40 років. Ні, я говорю, що ті країни, які, ну, у нас є ще географія, кроме політики, правильно? Вот. Географической точки зрения, те страны или те народы, которые населяли и населяют Европу, они всегда воевали то вместе против кого-то, то друг с другом. А вот последние, да, там, вот после Второй мировой войны, вроде друг с другом не воюют. По крайней мере, оружием. И Украина, до речи, якщо уже на те пішло, географічно теж там і теж так само воювало то на боці одних, то на боці інших. Ну вот, я ж об этом говорю. Тому, але це означає, що немає нічого вічного, треба дивитися на конкретну ситуацію. Щодо цієї коаліції, шарж безперечно правильний, але треба розуміти, що з Росією Захід може домовитись про тактичні питання. Ну, наприклад, про обмін інформації. Можливо, про якісь тактичні операції. Але будь-хто може домовитись з ким-небудь лише тоді, якщо в них є спільні стратегічні цілі, спільне стратегічне бачення, спільне майбутнє. Але майбутнє Сирії, як бачить Захід, і майбутнє Сирії, як бачить Росія, це інші майбутні. От, наприклад, що хоче Захід? Захід хоче припинення конфлікту, в першу чергу. Тому що конфлікт – це нові біженці, це загроза тероризму, Захід цього дуже не хоче, він цього дуже боїться. Друге, що Захід хоче, він хоче, щоб Асад пішов. Тому що він бачить в Асаді величезну політичну проблему для дестабілізації регіону і, зокрема, Сирії. Що хоче Росія? Росія хоче, щоб Асад залишився. Це один з важливих союзників Путіна. А друге, що хоче Росія, щоб конфлікт не затухав. Тому що як тільки конфлікт припиниться і буде стабілізація, то це означає, що ніхто не буде зацікавлений в тому, щоб Росія була там. Необхідність російської присутності в цілому регіону зникне. Ну, все буде, як було, не треба буде ні російських військових баз, нічого. Росія зацікавлена в постійному конфлікті. Саме тому зовнішня політика Росії впродовж останніх 20 років полягала в творенні локальних конфліктів. Починаючи від Придністров'я, минуючи Карабах і Грузію, і закінчуючи Україною. Тому що це є шанс для російського впливу. Маючи різне уявлення про майбутнє Сирії, Захід і Росія ніколи не зможуть стратегічно домовитись. Вони можуть домовлятись про якісь тактичні заходи, але стратегічно, ну от вони сядуть, наприклад, що буде засадом, і все, на цьому всі домовленості закінчаться. Кстати, от, наверное, ви знаєте, ну, телезрителі вряд ли, от, щоб стало ще смішніше или ще грустніше. От помните, да, от все в этой рамке антикоаліції проти ІГІЛа. Росія обвиняє Турцію в тому, що Турція працює на терористів. А сьогодні президент Сирії Асад, по просьбе которого Россия присоединилась к борьбе против ИГИЛа, обвинила французов, то есть не представляю Францию, в том, что они пособники терроризма. Это потому, что Франция сказала, что засадом она не бачит майбутнього Сирии. Не, это понятно. Вот просто интересно, как оно все дальше будет. Но как бы там ни было, время это покажет. Но знаете, вот, вот если, например, представить себе геополитику вот на шахматной доске, да, вот если я так представляю, вот, то можно себе представить Украину такой пешкой, которая метит стать королевой, которая хочет стать ферзем или королевой, да, ну, пока мы маленькие, но гордые, амбициозные, да. А Россия, ну, не знаю, там, черная королева или черная, не знаю, ну, черная фигура, по крайней мере. Королева почему? Потому что она чувствует себя очень вальяжно, несмотря на то, что, конечно, не особо себе она может позволить. Такая королева, которая осталась еще там с несколькими пешками, а всех остальных фигур уже у нее нету. Но тем не менее. А Турция, наверное, потому что она действует нестандартно и ходит нестандартно, ее можно представить таким, как конем. Ну, в шахматной доске. Так вот, у меня вот такой вопрос рождается. Сумеет ли пешка оседлать коня в битве против черной королевы? Украина и в Туреччине есть спільний интерес. Ці спільні інтереси полягають в тому, щоб була стабільність в регіоні і щоб був посилений вплив Заходу, зокрема НАТО. В цьому зацікавлена Туреччина, в цьому зацікавлена Україна. Тому тут ніхто не буде сідлати. Тут є просто спільні інтереси, які дадуть можливості просто посилити наше співробітництво і що в результаті, звичайно, створить значну проблему для тієї самої Росії. Наголошу, в Росії нема проти цих фігур жодних інструментів. Навіть газ, от пам'ятаєте, як Росія обіцяла, що якщо якась країна, яка є, щось робить не в інтересах Росії, вони зразу обіцяли перекрити газ. Вони покрошували цим Європі дуже довго, вони тримали цим Україну дуже багато років. Зараз це вже не є проблема для Європи.
Це навіть не є проблема для України. А то ж вже, яка це не є проблема для Туреччини, показує те, що Росія зараз, експортуючи газ в Туреччину, навіть не заїкнулася, що вона може його перекрити. Попри те, що ті б'ють її літаки. Тому немає інструментів. А якщо немає інструментів, то ця королева, я би не казав це королева. Мені здається, це якийсь голий король, який зараз просто не розуміє, що він голий. Немає фігур, нема союзників. Але є великі амбіції. Просто коли є амбіції, то ще залишилась армія. І з цієї армії можна багато що натворити. Угу. Це не є проблемою для країн НАТО. Це є проблемою для нас. І тому, повертаючись до слів Турчинова, нам треба будь-коли готовим до цього бути. І найкраще мир тоді, коли країна готова до війни. Тому, от я думаю, так треба так розуміти слова Турчинова, що треба зміцнювати оборону, сильнішою робити армію, і тоді у нас буде мир. До речі, такий самий шлях пройшла Туреччина. Тому що Туреччина впродовж останніх 30-40 років воює. То з одними, то з іншими, то з тероризмом. І армія турецька стала сильною не одразу. Це був дуже важкий, довгий процес. Зараз армія відіграє величезну роль в турецькому суспільстві. Та стара допомога армія в составі НАТО. І вони, навіть будучи членом НАТО, вони розуміють, що НАТО НАТО, а треба своє мати. І я думаю, що нам треба це теж розуміти. І саме сильна армія і є найкращою гарантією того, що в майбутньому буде мир, а потім сильна економіка. Ну, смотрите, один із моїх фейсбук-френдів напомнив мені карикатури Ёлкина. Да, вот когда, помните, Путин сказал, что Петербургская улица научила его бить первым, если тот чувствует угрозу. И вот как раз, как не смешно, да, вот это вот как раз на фоне шахматной доски. То есть вы тоже так думаете, что Путин не играет в шахматы? Незвичайно. Ну, людина, яка грає в шахи, вона підкоряється якимось правилам. У Путіна нема правил. Людина, яка заводить війська і говорить, що це не її армія, це вже людина, яка діє поза правилами. І дуже, до речі, небезпечно от з боку Заходу, а є політики на Заході, і ви вже процитували одного з них, іноді думають, що Путін грає за такими самими правилами, як грають на Заході. І вони не розуміють, що Путін будь-коли може поламати правила. Річ в тім, що Путін вийшов за межі правил тоді, коли він став абсолютним авторитарним лідером Росії, і коли в нього зникли будь-які правила зі своїм оточенням і своїми громадянами. І він відсутністю правил тепер намагається перенести на міжнародну політику. Це, звичайно, можна робити, але це недалекоглядно. Ну так, да. Тут просто, розумієте, от Україні стоїть, мабуть, бути, як завжди, на чеку. Чому? Тому що, якщо США говорять, що вони навіть не думають знімати санкції, поки Росія не уберется з Криму, який вона окупувала, а європейські наші партнери, вони говорять, ну, ми не будемо пересматривати санкції, поки Росія не виконує Мінські соглашення. Ну, різні. Це дві великі різниці. Там же дві хвилі санкцій було. Одні правильно. Ну, ми пам'ятаємо санкції по поводу Криму. Ну, це як ті санкції, які зараз Росія робить проти Турції, по великому счету. Ті санкції взагалі нікого не спугали. Іменно тому Путін і пішов далі на Донбас. А вже далі, після самоліту особливо, тоді, звісно, вони, коли їх громадян затронуло, вони почувствовали от таку боль. Кстати, от напоследок, у нас ще немного часу, минути дві. Вот я читал комментарии двух французских журналистов, на самом деле их два, процитирую двое, которые раскритиковали Петра Порошенко в связи с его спичем во время своего выступления в Париже на этом климатическом саммите, где он говорил, что вот то, что ощутил Париж, мы уже 21 месяц как в этом живем из-за агрессии России. И вот там два французских журналиста подняли, ну, выразили свое как бы недоумение, возмущение, как это так? Знаете, как это так? Вы можете собі уявити, яка була б реакція світу, і що б вони мали робити, якби вони брали всерйоз до уваги те, що говорять окремі українські політики чи журналісти? Я не буду називати прізвищ. Ну, просто у нас в Україні є дуже багато різних експертів, політиків, які говорять абсолютні дурниці про світову політику. Ніхто це не сприймає всерйоз. Я думаю, що це відчуття власної неповноцінності. Ми сприймаємо слова якихось двох журналістів, яким захотіло щось сказати емоційно чи привернути до себе увагу. Ми сприймаємо ці слова як щось значиме, що репрезентує думку цього всього французького суспільства. Ні, таке я ж думаю, говорю, два, я ж почеркнув, два журналісти. Треба звертати увагу на дії уряду, на те, що Захід буде продовжувати, сподіваюся, санкції. Оце є серйозні дії.
А те, що хтось там що заявляє, ну, демократія, там багато всіх таких є людей, які можуть заявляти що завгодно. Більше того, як ми знаємо, окремі навіть депутати відвідували Крим свого часу, будучи європейцями, французь, щоб привернути до себе увагу, і з Франції якраз. То, але ж це нічого не означало в плані зміни зовнішньої політики Франції. Тому це є демократія, до цього треба ставитись спокійно і бути відповідальніше, що ми самі говоримо. Тому що якщо все прийняти до уваги, що тут говориться, так я не знаю, Захід уже має закрити українське питання і ніколи сюди не повертатися. Да, надіємося тільки, що в Франції не побідіть тоді Ніколя Саркозі, іначе він прийде з офіційним візитом в Крим. Я почти в цьому уверен. Ось такий він чоловік. Грузин пытался убедить, что зачем вам эта Абхазия, вас сейчас тут всех убьют. Убедил тогда, потому что да, тогда Грузию никто не поддержал особенно. Ну, все, наше время закончилось. Благодарю Сергея Трана за эту беседу. Оставайтесь с нами.